Рюноске Акутагава – павутинка. Одного дня самотній Будда з нічев'я походжав берегом озера Лотосів. Білосніжні, як перли квіти на воді, зі своїх золотистих тичинок ширили навкруги невимовно приємні пахощі. У раю був ранок. Будда пройшов над озером, потім став і крізь листя лотосів, що вкривали поверхню води, подивився униз. Під озером було пекло, а тому, крізь прозору як кришталь товщу води, наче в стереоскопі, ясно прозирала ріка Сандзунокава. В буддійській релігії це ріка, через яку переправляються на той світ душі померлих, і шпиляста гора. Увагу Будди привернув чоловік на ім'я Кандата, що разом з іншими грішниками, яких аж кишіло, мучився у пеклі. Той Кандата – великий лиходій. За життя вбивав людей, підпалював їхні оселі і учинив чимало інших злочинів. А добро він зробив лише один раз. Якось, мандруючи густим лісом, він побачив, як через стежку повзе павучок. Кандата підняв було вже ногу, готуючись його роздушити, та враз передумав. Ні, не треба. Хоч воно й мале, але теж, напевне, хоче жити. Шкода безпричинно вкорочувати йому віку. Споглядаючи пекло, Будда згадав, як Кандата врятував життя павучкові, і вирішив віддячити йому за добро, при нагоді допомогти вибратися із пекла. На щастя, поблизу, над зеленим як малахіт листям лотоса, райський павук плів свою чарівну сріблясту нитку. Будда взяв павутинку і повз сніжно-білі, як перлини, квіти, швидко спустив її далеко-далеко вниз, до самого пекла. Там, на дні пекла, у кривавому озері борсався Кандата. Хоч куди глянь, всюди пітьма, і тільки коли-неколи в тій темряві зблисне вістря шпилястої гори. Чи може бути щось страхітливіше? Навколо тихо, як у могилі, лише іноді чути тихі зітхання грішників. Виснажені пекельними муками, вони навіть не можуть плакати в голос. Тож і Кандата, задихаючись у кривавому озері, звивався і корчився, як жаба перед смертю. Та якось ненароком він звів очі догори, і з далекого неба над кривавим озером у пітьмі, немов боячись людського ока, повисла блискуча срібляста павутинка. Узрівши над головою павутинку, Кандата на радощах аж сплеснув у долоні. Вчепившись за неї, напевне, можна далеко полізти, навіть із пекла вибратися. Якщо все піде на лад, то і в раю можна опинитись. А тоді вже не доведеться страждати на шпилястій горі і потопати в кривавому морі. Отак розмірковуючи, Кандата мерщій учепився обома руками за павутинку і відчайдушно почав дертися вгору. Ясна річ, такому лиходіїві, як Кандата, до цього не треба було звикати. Та хоч як він силкувався, а до гори піднятись було нелегко. Рай і пекло відділяла не одна тисяча рі. Зіп'явшись трохи, Кандата втомився і навіть не міг рукою ворухнути. Що ж тут удієш? Вирішивши перепочити, Кандата повис на павутинці і зиркнув униз. А все-таки його зусилля не пропали марно. Криваве озеро, що в ньому він потопав, за такий короткий час зникло у пітьмі, а страшна своїм тьмяним блиском шпиляста гора уже опинилася під ногами. Охопивши руками павутинку, Кандата зраділим, як ніколи, голосом прокричав: «Наша взяла!» Та нараз він схаменувся. Слідом за ним, як мурашня,
По павутинці вгору п'ялася сила селенна грішників. Спостерігаючи таке видовище, Кандата, зляканий чи, може, приголомшений, на якусь хвилю розгублено роззявив рота і кліпав очима. Тонка павутинка, що ледве витримувала його одного, напевне увірветься під тягарем такої безлічі людей. Якщо вона десь посередині обірветься, то марно він дряпався вгору, однаково полетить назад у пекло. А тим часом тисячі й тисячі грішників видиралися із темряви над кривавим озером і один за одним піднімалися блискучою павутинкою вгору. Треба негайно щось придумати, інакше павутинка увірветься. І Кандата щосили закричав: «Гей, грішники! Це моя павутинка! Хто вам дозволив чіплятися за неї? Ану, спускайтесь вниз!» Але тієї ж миті павутинка зненацька розірвалася саме над Кандатою, і він, закрутившись дзигою, швидко зник у темряві. В імлистому просторі, виблискуючи, лише висіла тоненька райська павутинка. Стоячи на березі озера Лотосів, Будда від початку й до кінця стежив за цією сценою. А як Кандата каменем упав у криваве озеро, обличчя Будди посмутніло, і він пустився йти далі. Мабуть, жалюгідним здався йому Кандата, який намагався тільки сам вилізти із пекла, але був заслужено покараний за своє черстве серце і знову опинився у безодні. А Лотосу до всього байдуже. Його білий, як перлина, цвіт похитував вінчиками коло ніг Будди, а золотисті тичинки сповнювали повітря невимовно приємними пахощами. У раю бралося до полудня. Озвучила Крива Дар'я для довідка Біз.UA.